Це опасний балкон. Це небезпечний балкон. Ми 100% вже місяць бачили це, адже мешкаємо в будинку напроти. Брили впали на поріг двох магазинів. Лариса Попова 10 років працює в одному із них. Жінка говорить, каміння почало сипатись після того, як господарі встановили металопластикову конструкцію. Ми писали, оце вже як великі камінюки стали падати, ми почали писати вже і контакт-центр, і писали в ЖЕК, і в усі, де тільки можна, дзвонили, і все. І оце я писала в контакт-центр неділю десь, бо там вже було нависло. Ну зараз, я сьогодні вже написала від душі. Надія, власниця квартири, в якій осипається балкон, телефоном розповіла. 3 тижні тому їй повідомили, що конструкція руйнується, втім ремонт коштує дорого. Тож по допомогу звернулись до міської ради та департаменту житлово-комунального господарства. У відповідях за підписами заступника Миколаївського міського голови Юрія Степанця та директора департаменту житлово-комунального господарства Сергія Коренєва йдеться, ремонти балконів не передбачені видатками міського бюджету. Я звернулася до міста, розумієте, по допомогу. Я кажу, якщо б не коштувало б 3,5, навіть 8 тисяч я готова заплатити. Я щойно телефонувала, питала приватно, скільки це коштуватиме. Мені мінімум написали 15 тисяч. Це, я так розумію, під'їдуть, підштукатурять та й все. А чи буде воно стояти далі, я не знаю. Головний інженер керуючої компанії ЖКП «Бриз» Олександр Петров говорить, до власників квартири звертались із попередженням та надавали припис про необхідність ремонту. Ми зверталися до власників квартири і до старшої по будинку, яка відмовилась виконувати роботи за спільні гроші мешканців будинку, які виділяються на поточний ремонт будинку. Відмовились, ось і результат. Представниця власників квартир Ольга Манжос розповіла, власники квартири звернулись до неї із пропозицією за гроші із внесків всіх мешканців відремонтувати балкон. Оскільки ці гроші зібрані з наміром для форс-мажорних обставин і це не розраховано на ремонт особистого приватного житла, то я сказала, що мало ймовірно, що люди погодяться. Відповідальність за наслідки руйнування балкону повинні нести власники квартири, говорить провідний юрист ЖКП «Бриз» Сергій Литвиненко. У технічному паспорті на квартиру і у свідоцтві вказано площу разом із балконом. Тобто один документ, другий документ говорить, що це моя приватна власність, то в цьому випадку це виходить моя власність, якою ніхто не має права користуватись. А якщо треба нести відповідальність, це не моя, ремонтуйте. Я не при справах, це подвійні стандарти, неправильно. Залишки каміння, яке впало з балкону, прибрали протягом 2 годин. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.